Миттєвости зупинися. Кожен із нас у глибині душі трішечки фотограф. І може здатися, фотографувати це просто. Навів об'єктив, прицілився, натиснув кнопку і знімок готовий. Однак фотографка із Дніпра Аля Ягельська точно знає, створити фотошедевр вдається далеко не всім. У цій справі важливі світло, ракурс, композиція, художнє бачення. А ще вміння в очах розгледіти душу. Життєва історія сповнена глибини та емоцій. Такою авторка намагається зробити кожну свою світлину. Як досягти такої майстерності, відкрити розказую сьогодні, у День фотографа. Найперше, треба визначитися з локацією. Влітку фотостудії із штучною атмосферою не надто користуються попитом, каже Аля Ягельська. Безмежний простір для творчості дарує природа. Я люблю працювати в естественних умовах. От, пожалуйста, природа, вода, ліс. Це про розкріпощення, це про свободу. Про какие-то новые возможности, не знаю, набраться новой энергии. Для довершення образу має значення й найменша дрібниця. Тож завбачлива авторка прихопила на фотосесію капелюха. Каже, цей атрибут додає романтизму. Чуть-чуть на мене вот так ножку. Угу. Да, хорошо. Подбородочек, да, чуть вище. На фотосесії просто небо, капелюх не тільки романтичний декор, а й можливість трохи затінитися від сонця. Это можно. На спеці швидко пливе й макіяж, тож доводиться його повсякчас коректувати. Фотограф не тільки фотограф, а ще й помічник в наведенні марафета моделі. Фотографка говорить, коли сонце жорстке, краще утриматися від зйомок. Однак чого не зробиш, коли моделі кортить, а ідеї рвуться назовні. Ручки, от ти, да, кайфуєш, вітерок, да. Ні, вище руки, покажи мені. Перші фотоспроби вона робила у 12. У хід йшли материни намисто, вази, сукно. Усе це поєднувала в композиції і фотографувала. Це була перша моя камера, така нелепа, скромна, але, тим не менше, вона дала мені якесь видіння і розуміння, що таке фотографія. Аля росла у творчій родині, тож її завжди тягнуло туди, де можна самовиразитися. Тому фотографія стала природним продовженням її жадоби, попри економічну освіту. Економічно дав такий толчок в тому плані, що я змогла зі стипендії відкладати на свій перший професіональний фотоапарат. Вот. Тому, в принципі, я благодарна цьому досвіду, але фотографія взяла верх. Експозиція, фокусна відстань, глибина різкості. Зараз усі ці команди виконує не скромна мильниця, а професійний четвертий марк. Однак дівчина переконана, техніка – лише інструмент для поліпшення фотографії, а не для її створення. Це супер. Очаровательно. Да, таком... Это, кстати, французском очень хорошо. Можно стиле? Как-то увеличить? Да, сейчас. Посмотреть. Ну, да, прекрасно, романтично. Аля обожнює портретну зйомку, вважає, цей жанр розвиває митця найбільше. Щоразу ти зустрічаєшся з новими людьми, і аби працювати з ними, мало розбиратися в технічних аспектах камери, треба бути трішки психологом. Хороший фотограф, він вміє розкріпощати, він вміє розслабити, добитися естественного лиця, естественних движень. Він дозволяє тобі, ну, просто от чувствувати себе свободно і легко, і тоді ти як в своїй природі, в стихії. Фотографка каже, їй поталанило. Завдяки професії вона бачить щастя, радість, посмішки. На її очах ростуть діти, яких знімала ще в маминій утробі. Для неї фото – це лайф-сторі, у якій поєднані естетика, краса, чуттєвість. Коли все витримано, спогади на таких знімках не тьмяніють. Валентина Максимович, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».